Через реформу освіти восени діти не зможуть ходити до школи. Окружний суд дозволив працювати вуличним вбивцям тварини. Італійський скульптор продав повітря на 15 тисяч євро. Вітаю, друзі, це секретні матеріали. Я Євген Клінський. Почнемо з дуже цікавої теми. Як Путін та Лукашенко провели вихідні на яхті. Двоє на яхті, не рахуючи Колюню. Зустріч в неформальній обстановці президента Росії і Білорусі Володимира Путіна і Олександра Лукашенка проходила на розкішній президентській яхті. Простора тераса, 6 кают, басейн з гідромасажем та шикарний стіл для вечері. 54-метрову чайку купили для Путіна щонайменш за 30 мільйонів євро. Крім президентів-диктаторів, на яхті відривався і Колюня, син Лукашенка, якого той крізь собою тягає. В мережі вже назвали цю зустріч таким собі робочим купанням. Основне питання, яке стояло на переговорах, як і всі попередні рази, це яким чином Росія може врятувати Лукашенка і які він має для цього виконати вимоги Москви. За даними білоруських телеграм-каналів, два президента говорили про відкриття нових рейсів Белавія у російські міста. З урахуванням того, що Белавія більше не бажаний гід в європейських містах, мінтрансами обох країн Росії та Білорусі доручили організувати аспекти повітряного сполучення, у тому числі з урахуванням майбутніх відпусток великої кількості громадян Білорусі, які хочуть приїхати на Чорноморське узбережжя Росії. Це теж подачка. Треба якось заткнути дірки дуже величезні. А ще Пу і Лу говорили про другий транш російського кредиту для Білорусі у 500 мільйонів доларів. Усього Москва відвалить Лукашенку 1,5 мільярда доларів. Погода в Сочі хороша, як ви бачите. Можемо скупатися. І ще одна тема для розмов – доля затриманих Романа Протасевича та Софії Сапеги. Їх, нагадаємо, утримують у СІЗО КДБ Білорусі та інкримінують 3 кримінальні справи. Ця зустріч підтвердила ще раз, що вплив Росії на Білорусь посилюється. Лукашенко стає все більш залежним від Путіна. І це, звісно, грає не на нашу користь, тому що нам невигідно посилення Російської Федерації біля наших кордонів. Це вже треті переговори між політиками з початку року. У минулу п'ятницю Путін і Лукашенко зустрілися у Сочі та проговорили там понад 5 годин. Більша частина розмови була закритою, і жодна зі сторін не розкриває деталей, про що саме йшла мова. Однак експерти припускають, що говорили тирани про так звану союзну державу. Путіну вигідне послаблення Білорусі, і зараз дуже зручний момент, аби Москва поглинула Мінськ. Лукашенко тримає ключ від воскресіння радянської імперії, про яку давно так мріє кремлівський диктатор. Комп'ютерна гра в реальному житті. В Росії чоловік, відкривши вікно своєї квартири, почав з рушниці стріляти по перехожим. В кого він влучив та що штовхнуло його на такий вчинок, дивимося разом. Вчора в Єкатеринбурзі місцевий житель стріляв по перехожих з балкона власної квартири. Було поранено 2 людини – співробітник Росгвардії і неповнолітня дівчинка. Вон, чого ти, давай виходи, поговоримо. І вон в нього, давай, сотрудника стріляти. Поранену 9-річну дитину госпіталізували у вкрай важкому стані. Їй куля потрапила в живіт. У мене дитинок там був, бігали з дітьми, побіжали за ній їх шукати. Чоловік стрілянину вів з мисливського карабіну. Я вильнув, смотрю, він стоїть, ну от, з вінтовкою, я не знаю, що це було у нього. Він стояв на балконі просто і стріляв, от балкон 4-й етаж. По стеклам, по машинам. Думав, що взорвався газовий балон у кого-то, може колесо у машину лопнуло, а потім все сильніше і сильніше. Стрільцем виявився 48-річний Сергій Болков, колишній співробітник міліції. У 2011 році він пішов на пенсію. Він нагороджувався по службі, медалі у нього відомчі є. У 2004 році його нагородили за відвагу при пожежі.
Він кілька разів бував у відрядженнях в Чечні у 2000-му і 2004-му роках. Під час допиту стало відомо, що саме сімейні негаразди і тривале зловживання алкоголем призвели до настільки сумних наслідків. Стріляли? Куди стріляли? З балкону. Він трезвий, нормальний, п'яний. Я от побачила, який він сьогодні. У його будинку знайдено три види зброї. На місці події знайдено більше 70 гільз. Слідчі виявили ще 47 гільз на прибудинковій території. Судом Єкатеринбурга Болкову призначено запобіжний захід у вигляді 2 місяців арешту. Якщо в країні щось працює неправильно, це обов'язково потрібно змінити. А що все працює правильно, це треба поламати. Реформа освіти та поділ шкіл на категорії призведе до того, що восени діти залишаться без шкіл або будуть змушені їздити на навчання в сусідні міста. Нова реформа освіти в дії. Велике переселення школярів починається. В Україні вже з цього року починається процес поділу шкіл на три категорії. Відтак, початкова школа від 1 по 4 клас. Гімназії стають відкритими тільки від 5 до 9 класів, а ліцеї прийматимуть у себе від 10 до 12 класів. Для тих, хто хоче продовжити навчання після 9 класів, потрібно буде змінювати навчальний заклад і йти до ліцеїв, училищ або коледжів. Для батьків це виявився певний шок, тому що батьки звикли, що ще 2 роки можна після закінчення 9 класу, можна просто відсидіти, чесно кажучи, а потім вже йти шукати собі, куди дитину прилаштувати. Школа 148 у Києві з цього року вже не набирає учнів до 10 класів. Яка школа стане гімназією, а яка ліцеєм, вирішуватиме місцева влада. Якщо у Києві ця проблема лише набирає обертів, то у маленькому Василькові батьки вже б'ють на сполох. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що прийнята реформа образування і підписан закон, ми побачили плани місцевого самоврядування, тобі ж нашого відділу образування, в якому до 2024 року всі существуючі школи, а їх у нас в місті около 8, становляться гімназіями. У місті 8 шкіл і жодна не стає ліцеєм, а відповідно старших класів в місті просто не буде. Так от по планам місцевого відділу образування ліцеїв в місті Василькові ми не побачили. На запитання, куди подітися дітям, які хочуть отримати повну загальну середню освіту, влада відповіді не має. Старшокласникам з Василькова доведеться їздити на уроки до Києва. Визникає проблема, тому що город большой, 8 школ, в среднем в каждой школе по 2 старших класса, то есть 16 старших классов мы имеем. И куда пойдут наши дети, мы не совсем понимаем. Для того, чтобы начать обучение вовремя, им куда-то надо добраться, им надо раньше вставать. Я не знаю, для меня это есть проблема, и не все могут себе позволить куда-то ездить. Але влада говорить про альтернативу. Якщо не ліцей, то коледжі або училища. Та батьки дуже сумніваються у якості освіти в таких закладах. Якщо говорити про коледжі, існуючі в місті Василькові, мій дитина там вчитися не буде. Для того, аби діти мали можливість здобути повну загальну середню освіту, у Міністерстві освіти навчальним закладам дали 5 років на підготовку. Тож повністю за планом реформа має запрацювати з 2027 року. В той час у МОН повідомили, що за наявності усіх документів дитину зобов'язані прийняти в ліцей. Проте, якщо будуть вільні місця. Наступна історія може трапитись лише в Україні. Поки весь світ усіляко захищає тварин, окружний адміністративний суд Києва поновлює право працювати Союзу журналістів-докхантерів, найвідомішої організації, члени якої знущаються над тваринами. Хто прийняв таке рішення та чи повертаються вбивці собак на вулиці міст, дізнаємось за мить. Вбивці бездомних тварин. Боже мой, за що? Проти зоозахисників. Собачка підбігла, ці таблетки з'їла і в муках померла. Їхня війна, здавалось би, закінчилась рішенням Мін'юсту, який раніше скасував діяльність найбільшої організації по виниченню бродячих тварин в Україні. Але на днях окружний адмінсуд Києва це рішення скасував.
Рішення стосовно організації з цинічною назвою ГО «Спілка журналістів до хантерів». Її засновник – найвідоміший живодер в Україні Олексій Святогор. І хоч у Фейсбуці він постить милі фото з собачками, насправді ця людина дуже жорстока. Святогор – це взагалі біль зоозахисників. Винищенням бездомних тварин Святогор начебто займається уже давно. У 16-му році він створив організацію «Союз журналістів-докхантерів України». За це він опинявся у різних скандалах та навіть був побитий. Однак його почали судити по іншій причині – через пропаганду жорстокості та насильства. Судили його за розповсюдження інформації, відео жорстокого характеру. Справа мала всі шанси стати прецедентом, але не склалось. Виправдати Святогора Олексія Анатолійовича у зв'язку з недоведеністю, що діяння обвинуваченого є склад кримінальних правопорушень, передбачено частиною 2, 130, частиною 3, 130 Кримінального кодексу України. 18 січня суд виправив Святогора, а буквально на днях його організація, в одній тільки назві якої зашифроване насильство, з англійської мови ми знаємо «Дог собака», «Хантер-вбивця», також отримала від владних інститутів зелене світло. Навіть якщо Святогора посадять там за грати, то все одно діяльність організації вона може продовжувати свою діяльність. Ми спробували розшукати цю жорстоку спілку, але за вказаною адресою нікого не знайшли. Перший раз слышав. Тим не менше, зоозахисники заявляють про переповнені лави ненависників тварин. Якщо в Києві, до 5000 таких от людей. Навіть у Фейсбуці для таких є спеціальні спільноти. Вони позиціонують свою роботу як добру справу. Люди – це найвища соціальна цінність. І ми не дозволимо робити так, щоб підносити бродячих собак понад усе. Але по факту труять та вистрілюють тварин. А вони ж ходять, розкидають яд по вулиці, ці таблетки, які їдять собаки, безпритульні або навіть домашні тварини. І також ці таблетки можуть взяти в руки діти. Суддя окружного адмінсуду, який, по суті, офіційно дозволив працювати догхантером, це Дмитро Костенко. Активісти вже віднесли йому відповідний сувенір на згадку про це дивне рішення. Найближчим часом зоозахисники будуть оскаржувати це в інших судових інстанціях та акціях протесту. Всі ми з дитинства пам'ятаємо казку «Нове плаття короля», в якій шахраї пошили плаття наче з невидимої тканини. І, схоже, надихнувшись цією казкою, італійський скульптор створив свій невидимий шедевр та ще й продав його за реальні гроші. Італійський художник Сальвадоре Гаран продав невидиму скульптуру під назвою «Я є» на аукціоні за 15 тисяч євро. Це мистецтво піару. Покупцю виписали сертифікат, який засвідчує, що він придбав не повітря, а витвір мистецтва. Хто саме новий власник, у ЗМІ не повідомляється. Я не впевнений, що і справді хтось придбав. Може, це були самі у себе, вони її придбали там через якісь підставні схеми, руки. І тільки заради цього, заради того, щоб ми про це зараз якось балакали. Згідно вимог Гарана, скульптура має стояти виключно у приватному будинку. Для неї потрібно звільнити місце на підлозі розміром 1,5 на 1,5 метри. Я бачу проблематику в цьому. Тільки в тому, що вже лайків та перепостів та якихось таких сердечок, там позначок супер та ще щось, воно вже цього не вистачає. Вже людству потрібні якісь інші маркери як докази того, що ти крутий. І цими доказами може бути тільки селс, тільки продажі. Продавати повітря не так вже й просто, однак багато хто умудряється його продавати. В Україні, до прикладу, є контори, які торгують зірками, а точніше, їхніми назвами. Скажіть, будь ласка, це у вас можна назвати зірку іменем своїм, так? Правильно.
Придбати ділянку на місяці можна у його посольстві. Організація розміщена в Америці і має 35 представництв по світу. Декілька років тому представництво місяця було і в Україні, однак переїхало до Росії через нерентабельність. Ділянками на місяці, згідно з сайту посольства, володіють чи володіли як мінімум 3 тисячі українців і компаній. Серед них Лілія Подкопаєва, Воплі Водоплясова, Альона Вінницька та навіть олігархи Ренат Ахметов та Віктор Пінчук. Можливості, полетимо, подивимось, поставимо колишки, посадимо картоплю. Нерухомість знаменитостам подарували до того ж самі власники бізнесу. Ви така людина відома, ми вам хочемо там зробити подарунок, ми там сертифікат, тільки, будь ласка, прийдіть, отримайте, ми вас сфоткаємо. І потім будемо використовувати все, щоб втюхувати, і так далі. Інший цікавий товар – консервоване повітря. З Буковелів чи Одеси. Баночка такої суміші обійдеться в 60-80 гривень. А що це за повітря, як ним користуватися, бо трошки не зрозуміло? Це просто воздух. Просто повітря. Ага, тобто він його поставить, якщо я йому подарую, просто буде стояти на полиці. Це просто прикол. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 2+2. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.